вибираю. Як люди проголосують, а це земля людей, а тут люди будуть вибирати. Дивіться, це земля людей, це точно не депутата земля. Це народ, народ вам не допомагає. Я тут виробник, а ти хто такий? Я приїхав, ви тільки зараз виведете. Зараз виведете, поправити. Виведете. У нас демократична країна, маємо право на це. Вони право. Ганьба! Ганьба! А це наш директор! Ура! А чого ганьба кричати? Хто? Що довів до цього? Хто? Пан Гунько! Не кричи, дайте поетапу! Я не кричу! Так ми вже достали! Хто вас достав? Достали! Дивіться! Брехнею! Давайте! Брехнею! Ганьба! Ганьба! Ви можете кричати, можете не кричати. Є практика, яку я започаткував із цього року, ще з прошлого. Ганьба! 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 Справа в тому, що хто на букву Г – говно. Все. Ні, дивіться. Хто за те, щоб Анатолій Григорович їхав в Київ, дивіться, я виконувати свої обов'язки народного депутата на комітеті. Хто за? Піднімуть руки. Анатолій Григорович, подякували. Дивіться. Ви дуже вічна людина, будьте нею до кінця. Пане президенте, звертаємось до вас, як до гаранта Конституції. Зупиніть свавілля Гунька. Хорош, хорош тут, от заводить тут базар. Кров на хай тут воюють.